Напевно, немає іншої історичної постаті, яку б так демонізували та боялися росіяни. Звісно, це Степан Бандера. Саме сьогодні, якщо не знаєте його день народження, Богдан Вербицький, мій колега, разом з істориком зібрали найцікавіші факти з життя Степана Бандери, аби спростувати міфи радянської та російської пропаганди. Страшний сон російської пропаганди. Українці масово слухають промови Бандери. Український національно-визвольний рух живе. По всій Україні про Бандеру співають пісень. Україна, мати, Україна, мати. Ми за Україну будемо воювати. Я сходю з Бандери і з нацистськими символами. Тому що Бандера боровся за сталінізм. Коли ти врєш, національний Гітлером боровся. І після таких масивних бомбардувань пропагандою все одно нічого не виходить, бо про Бандеру знають, про нього пам'ятають. Саме Бандера як уособлення ось цього прагнення до незалежності настільки тригерить росіянців. І це ще м'яко сказано. Для росіян Бандера – це символ українського нацизму, ледь не головний мотив війни. Ну, значительная часть оказались охвачены вот этим безумием нацизма. Все говорило о том, что столкновение с неонацистами, бандеровцами, на которых США и их младшие компаньоны сделали ставку, будет неизбежным. Ставку, за его словами, зробили на нас із вами. Так, не дивуйтеся, бо я бандерівець, оператор бандерівець і ви бандерівець. Взагалі бандерівці вони всюди. От ваш сусід, приміром, він теж бандерівець. Але чому нас так багато? І чому в росіян слово «бандерівець» і «нацист» – синоніми? Давайте розбиратися. Тож, міф номер один. Він найвідоміший. Степан Бандера – нацист. Ні, Бандера – не нацист. Скажу навіть більше. Якщо ми подивимося, чому виникають питання і міфи, пов'язані з Степаном Бандерою, то все насправді лежить в площині ще Московського царства. В 1917 році більшовички почали називати нас «мазєпінці», потім «петлюра», і до Другої світової війни це «петлюровці». А от якраз в часи Другої світової війни, 40-50 роки, це «бандеровці». Чому для радянської пропаганди Бандера – зрадник? Усе просто. Не воював на боці червоних. А 30 червня 1941-го ООН оголосило про відновлення української державності. І за логікою росіян, Бандера був колабораціоністом. Але є одне «але». Після цього, як німці зрозуміли, що українці проголосили незалежність, Бандера, який тоді був, до речі, не в Україні, а в Німеччині, був викликаний на допит і, зрештою, арештований. Це концентраційний табір, в якому були як політичні в'язні, так і в'язні, які вважалися нацистами, людьми, які не мають права на життя. Один із також совєтських міфів про те, що Степан Бандера був там на особливих умовах. У всіх в'язнів, незалежно від того, чи це були політичного характеру в'язні, чи це були просто в'язні за етнічним походженням, в них всіх були однакові умови. І пані Аліна бачила їх на власні очі. Вона працювала в архівах Заксенгаузена, концтабору, в якому і отримували провідника ОУН. Там також є картка Степана Бандери, яка не відрізняється від карток інших в'язнів. Отже, харчування, проживання було таке саме, як і у всіх інших в'язнів концентраційного табора. Ув'язнення Бандери фактично вже є розвінчуванням ще одного міфа номер два. Степан Бандера і ОУН співпрацювали з нацистськими СС та СД і є військовими злочинцями. Скажи, хто такий Степан Бандера для тебе? Батько ваш, от ти зараз говориш, батько ваш, ти знаєш, що тут батько Хатинь спалив? Чого? Хатинь, в Білорусі, в деревні, живьем, дітей палив. Знаєте ви об этом? Травень 2022-го, Скадовськ. Російський військовий доводить політінформацію до українських дітей. Але давайте по історичних фактах. Чи була трагедія в білоруській Хатині? Селище, яке батальйони СС палили дотла через співпрацю з червоними партизанами? Була. Коли це сталося? 22 березня 1943 року. А де тоді був Степан Бандера? Правильно, в концтаборі. Чи міг він спалити Хатинь? Відповідь очевидна. Акти Нюрнберзького процесу, вони перекладені багатьма
мовами ці томи. Проте російською мовою для Совєтського Союзу їх переклало всього 4 томи з 1,5 томів. Тому що в інших томах згадується і організація українських націоналістів Степана Бандери, і українська повстанська армія. І вони згадуються як організації, що були на боці руху опору нацизму в Другій світовій війні і боролися за відродження України. На Нюрнберзькому процесі піднімалося питання про СС Галичину, і їх не було визнано як злочинцями. І так само це стосувалося організації українських націоналістів і бандерівців. До речі, організація українських націоналістів. Чи можна її вважати революційною? А звідси ще один міф. Степан Бандера – терорист? В тогочасних умовах, безумовно, Степан Бандера був революціонером практики. А організація українських націоналістів, якої мета, найголовніша мета була, це відновлення української державності, відновлення України часів 1917 року, до того часу, коли її було окуповано, це безумовно на той час це була революційна організація. А що Бандера думав про своїх ворогів? Більшовиків. Більшовики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату, всіми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами. Ви згадали про мову його 1959 року. Символічно, що його в 59-му році, 15 жовтня, було вбито в Мюнхені. Вони вірили в те, що якщо вони знищать Бандеру зараз, то в майбутньому цей рух просто зникне. Вони навіть після смерті намагалися демонізувати образ Степана Бандери. І ми не допустимо, щоб в нашій Україні були бандерівці, вулиці Бандери. Вулиці мілкувато, а от проспекти – це солідніше. Вони ширше, довше і трафік в них набагато інтенсивніше. Проспект Степана Бандери, колишній Московський. Шуму з перейменування тоді було багато, але ім'я провідника ОУН проспект носить вже більше 5 років. Чи будуть подібні проспекти в інших українських містах, зараз окупованих? Цілком можливо. Тут головне Росію здолати. Бандера в 59-му про це теж говорив і Захід попереджував. Західні держави пізнають і щораз краще розуміють правдиву суть російського імперіалізму і комунізму. Політика поступок, співжиття і примирення з большевизмом на платформі незаторкування довершених ним загарбань не заспокоїла Москви, не спиняє її від дальшого агресивного наступу в різних напрямах. В світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором. 113 років з дня народження Степана Бандери. Чи суперечлива він особистість? Так. Але одне можна сказати точно. У своєму ставленні до Москви він ніколи не помилявся і був патріотом України. Богдан Вербицький, Олег Невідомський та Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».